Шовці стрічки навіть в метро. Ви їдете в метро, їдете в громадському. Банду гей! Банду гей! Банду гей! Банду гей! Я думаю, всі грань! Це неприпустимо, як кажуть багато слухів. От я і заробляю. Все, туди, будь ласка, вали. Там була перекличка. Маруся, раз, два, три, м'яли на чорня, моя дівчина, саду ягоди рвала. Нас фотографували, в тому верхньому окуні. Да.